Нижче залізничного вокзалу, і це була права реклама. Далі пише нам ще Іванна. Привіт твоє, доброго вечора. Оля, привіт і вам. Поставте, будь ласка, Юркеш, композиції слухай по проводах, їду додому і чомусь дуже захотілося її послухати. Іваночко, все для вас. Дякуємо за те, що ви з нами. Далі слухаємо Юркеш. О! Десятка присутня. Але немає для пауерліфтингу. Хоча присутній цей тренажер, який у нас.